Ірина Пономаренко працювала у театрі 21 рік. Директор та художній керівник Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії Микола Берсон згадує колегу. На жаль, от до другої години була в театрі, ми спілкувалися, в гарній сукні красивій, з настроєм поїхала додому. І, на жаль, така судьба. Це була енергійна, чутна людина, яка опікувалася акторами, розкладом. Це дуже важка справа. Знаєте, в неї була нелегка судьба, тому що хворів чоловік, вона опікувалась, хвора дитина вже доросла, вона теж опікувалась. Акторка Галина Згурська каже, познайомилися з Іриною у 1981 році. З того часу були близькими подругами. Дуже печально і тяжко те, що случилось. Це просто нелепа случайність якась. Так горе, біда така прийшла в наш дом. Дуже жалко їх. Галина згадує і сина Ірини Олександра. Єдине, що він був дуже скромний, стеснительний, якби сам собі немножко знаходився. Ну, по суті, ми завжди його любили, і він завжди, якщо йде там десь, я кажу, ой, Сань, привіт, а він говорить, здравствуйте, тетя Галя. Завжди дуже привітливий, ласковий був. Ну, він дуже любив свою маму, вона любила його. От це була єдина сім'я у них. На церемонію прощання прийшов знайомий загиблих Дмитро Щоголев. Каже, у 2020 році працювали разом на виборчій комісії. Людина була життєрадісна, було багато цілей, планів, але доля і життя обірвалася людини вмить. Дуже шкода її, її сина, але бачите, як погибли один за одним. Дуже шкода людей. Ірина та Олександр Пономаренко загинули внаслідок російського ракетного удару по житловому кварталу у Миколаєві 19 липня. Жінка загинула одразу. Її сина забрали до реанімації, але згодом він помер у лікарні 20 липня. Нагадаємо, внаслідок ворожого удару загинули 4 людини. Серед них 12-річний хлопець, танцівник народного колективу. Крім того, 24 людини дістали поранення. З них – 4 дітей. Богдана Будолуца, Олена Земляна. Суспільне новини, Миколаїв.